Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми збираємось у цій студії, щоб обговорити соціально значимі теми, які турбують сьогодні суспільство. І тема сьогоднішньої дискусії – маршрутки чи комунальний транспорт. Хто і за яку ціну має перевозити миколаївців? Катерина Стоколяс, адміністратор групи «Маршрутки Миколаєва. Громадський транспорт» в мережі Facebook. Ігор Терьохін, голова Ради директорів підприємств-перевізників міста Миколаєва. Я сторонник і комунального транспорта, і приватного, то есть частного транспорта. Я считаю, что это не исключает одно другого, это дополняет. И так, в принципе, происходит во всем цивилизованном мире. Більшість транспорту в Миколаєві – це приватні перевізники, це маршрутки. І цей ринок є неконтрольованим. Якщо говорити о критичності, то я вважаю, що на сьогоднішній день вона близька к критичності, але ще не до кінця. Зараз вже доходить до того, що маршрутки є в такому стані, що миколаївці можуть дивитися на дірки в асфальті через дірки в підлозі маршрутки. Так не може бути. Ну, у мене тільки один питання к опоненту. А з чого ви взяли, що робота маршрутних таксі є прибильною? Тому що приватні перевізники заробляють на цьому. Но это не значит, что они получают определенную прибыль. Сейчас они работают себе в убыток. Ну, ви так завжди кажете. Мої колеги проводили дослідження, розслідування декілька років тому, і там результати цих досліджень говорять про інше. Ну, ви самі собі суперечите. Маршрутне таксі, і ви кажете, що воно доповнює громадський транспорт. А в місті Миколаєві воно не доповнює. Це є основним засобом пересування. Це ваше мнение. Так, звичайно. На самом деле это совсем не так. Да. Существует основной вид транспорта в городе Николаеве, который работает в обычном режиме, это городской электротранспорт. А вот маршрутные такси, по мнению, опять же, организаторов перевозок, дополняют этот основной вид транспорта. Але коли перевізники шантажують місто тим, що якщо ви не підвищите ціну, це було неодноразово, якщо ви не підвищите ціну, ми станемо, то ми всі бачимо, що це дійсно основний вид перевезення людей, тому що місто стає, коли маршрутки стають. І перевізники цим дуже вміло користуються. Ну, перевозчики не цим користуються. Діло в тому, що організацією перевозок в місті Миколаєві займається виконавча влада.